Монети замість дрібних купюр. Карбувальні станки монетного двору вже місяць щодня випускають по 600 мільйонів гривень монетами нового зразка. Сталеві гривня та дві в обігу з'являться 27 квітня. Та вже сьогодні моїм колегам вдалося відвідати монетний двір і на власні очі побачити, як роблять гроші. Гальванічне покриття використовуємо гальваніка. Сталь покрита гальванічним покриттям. Діаметр 18,59, товщина 0,5. Наталя ділиться з нами рецептом виготовлення нових монет номіналом 1 та 2 гривні. Щодня через її руки в білосніжних рукавичках проходить по 1 мільйону гривень нового зразка. Жінка слідкує за якістю відкарбованих грошей. Прискіпливий огляд і вимірювання штангенциркулем проходить 1 із 20 тисяч нових гривень. Директор монетного двору Володимир Решинський зізнається, не всі монети виходять бездоганними. 2 людини обслужує 3-4 преса. І поки він там стоїть, отут воно ж сиплеться все. Прийшов, глянув, а там штемпель тріснув і пішла тріщина. І все, йде переборка. То, що погане, це не вважається брак, це поточні відходи, це допустимий процент. 75 мільйонів гривень за годину. З такою швидкістю працюють 18 карбувальних пресів українського монетного двору. Працюють без зупинки, хоч державне замовлення на нові монети набагато скромніше. 27 квітня в банках з'явиться 140 мільйонів одногривневих монет і 145 мільйонів номіналом 2 гривні. В Європі металеві гроші вже давно замінили частину купюр. В НБУ теж так хочуть. Кажуть, монети – це зручно. В обігу знаходилось 9 номіналів банкнот, що значно його переобтяжували, цей обіг, були значні видатки на обробку, перевезення. Запроваджуючи таку заміну, ми наближаємося до світової практики, тобто в нас в обігу буде 6 номіналів монет і 5 номіналів банкнот. Володимир Великий і Ярослав Мудрий так і залишаться обличчями 1 та 2 гривень. Дизайнери вирішили перенести портрети київських князів із купюр на нові монети. Як виглядає цей процес, нам розповідає головний художник монетного двору. Потім відливають пластикову форму тверду, для того, щоб її потім перевести на металеву основу. Станок, який цієї форми копіює і робить маленькі. Таким чином відбувається виготовлення штемпеля, який потім чеканить, карбує монети таких заготовок. Старі паперові гривню та 2 з обігу не вилучатимуть, щоб уникнути зайвої паніки, кажуть в НБУ. А от нових банкнот цих номіналів більше не друкуватимуть. Тетяна